Що ж таке кашель? Кашель – це є нормальний фізіологічний процес у вигляді різкого видиху з характерним звуком, і він направлений на очищення дихальних шляхів від патологічних речовин або від патологічного секрету, коли однієї активності миготливого епітелію для цього є недостатньо. Як в нас проходить кашель? Спочатку робиться глибокий вдих, майже на 90% життєвої ємності легенів, і потім іде послідуюче швидке змикання голосової щілини. Збільшується внутрішньоплевральний тиск, одночасно розкривається голосова щілина і скорочуються експіраторні м'язи. Експіраторні м'язи, це ви знаєте, в нас є саме велике м'яз – це діафрагма. Потім відбувається різкий видих з високим значенням експіраторного потоку і якраз евакуюється вміст трахеобронхіального дерева. Коли до нас приходить пацієнт із кашлю, ми маємо ретельні задати їм питання, дуже багато і дуже так внятно, досконало його розпитати. Перше – це є характер кашлю, тобто ми запитуємося, чи це є продуктивний кашель, чи це є непродуктивний, оскільки захворювання нижніх дихальних шляхів завжди супроводжується тільки продуктивним кашлем. Тривалість кашлю, чи це є гострий кашель, чи підгострий, чи хронічний. Тобто ми запитуємося, коли цей кашель виник. Частота кашлю, чи він є епізодичний, чи він є рідкий, чи частий. Дуже часто треба задати питання про глибину кашлю, чи він є поверхневий, чи глибокий. Якщо для того, щоб відкашляти мокроту, пацієнту треба дуже добре покашляти, то це буде все-таки характерно для патології нижніх дихальних шляхів. Коли він дуже легко відкашлює цей секрет, то це буде патологія верхніх дихальних шляхів. Так само в нас стоїть питання по причини появи або посилення кашлю. Тобто ми запитуємося, чим провокується даний кашель, або після чого він посилюється. Чи це є фізичне навантаження, чи це якесь психоемоційне збудження, чи пов'язане із прийомом їжі, чи пов'язане із положенням тіла пацієнта, як він реагує на різні запахи. І питаємося, чи цей кашель є денний, нічний, чи він є ранковий, і в який період доби він є більш вираженим. І при цьому обов'язково запитуємося, чи супроводжується кашель наявністю больового симптому в грудній клітці. Тобто, чи цей симптом провокується глибоким вдохом, чи провокується саме кашлем. І основна з характеристик кашлю – це є його по характеру, чи сухий, чи вологий кашель. Як я казала, сухий кашель характерний більше для патологій верхніх дихальних шляхів, але може бути при плевритах, при туберкульозі і коли в нас іде ураження бронхопульмональних лімфатичних вузлів. Вологий кашель характерний для бронхітів і для пневмонії. І друга з основних характеристик кашлю – це є його тривалість. Він є гострий, підгострий і хронічний. Гострий кашель є тривалістю до 3 тижнів, підгострий від 3 до 8 тижнів і більше 8 тижнів – це є хронічний кашель. От встановлення тривалості кашлю є дуже необхідним, оскільки це буде говорити про його імовірну етіологію. І тут хочу вам задати питання. От є в нас перераховані анатомічні одиниці, які з них не мають кашльових рецепторів. Тому що ми знаємо, як в нас виникає кашель. Знаходяться кашльові рецептори і відбувається подразнення цих кашльових рецепторів зовнішніми чи внутрішніми факторами. І відбувається наш кашель. Так от скажіть, які анатомічні одиниці не мають кашльових рецепторів? І правильна відповідь – це буде в альвеолах. Ви досить вірно відповіли. Тобто в нас альвеоліти ніколи не будуть супроводжуватися кашлем. І хочу вам нагадати, де в нас локалізуються кашльові рецептори в організмі. І зверху донизу це є носова порожнина, додаткові пазухи носу, гортань, голосові зв'язки, глотка, зовнішній слуховий прохід, євстахієва труба, трахея та її біфуркація, місця поділу бронхів, так звані бронхіальні шпори, плевра, перикард, діафрагма, дистальний відділ стравоходу і верхня третина шлунку. Тобто ви бачите, як дуже багато є кашльових рецепторів, і в залежності, де буде патологічний все-таки процес, і він буде супроводжуватися тоді кашлем. І тому
Кашель є мультидисциплінарною проблемою. Він характерний для багатьох захворювань. Він зустрічається і в пульмонології, і в алергології, і в кардіології, і лор-патологія, і гастроентерологія, і при інфекційних захворюваннях. Так само патологія щитовидної залози. Але коли ми говоримо, що дуже часто, коли є кашель такий тривалий, пацієнт приходить, скаржиться, напевно, у мене збільшена щитовидка. Тобто, коли є вузли в щитовидці, так, або коли є порушення в її функції, кашель вона ніяк не викликає. Вона викликає тоді, коли вона є збільшена в своїх розмірах. І тоді вона просто рефлекторно тисне на трахею і виникає кашель. В гематології дуже часто є, тут іде хронічний кашель. І я наголошую про це, що пацієнти дуже довго кашлять із-за того, що в них у всіх збільшуються лімфатичні вузли в середостінні, так, і бронхопульмональні. І вони так само збільшені будуть тиснути на бронхи і давати тривалий кашель, який нічим не буде зніматися. Нейром'язева патологія дає кашель, психогенний кашель. Дуже часто такий діагноз ставили тільки дітям або підліткам, але на даний момент можу сказати, що доросле населення так само страждає цим психогенним кашлем, і в основному це є мужчини, і робота яких все-таки пов'язана з розумовою діяльністю. І вони, пацієнти з таким кашлем або з задишкою, вони скаржуються, що вони не можуть вдихнути на повні груди, так? Або вони незадоволені своїм вдохом, описують даний стан як задишку. І це виникає при психоемоційному збудженні. Чи це навпаки буде хвилювання, тривога, чи це радість. І такі пацієнти, вони потребують все-таки консультації психоневролога, тому що це ще називається задишка або кашель центрального генезу. І при онкології в нас зустрічається кашель, це є пухлини легенів та бронхів і пухлини головного мозку. А пухлини в головному мозку де в нас мають локалізуватися, в якому відділі? В довгастому мозку, правильно. Оскільки в нас є кашель і в нас є ускладнення від кашлю, так? А до ускладнення призводить те, що підвищується внутрішньогрудний тиск. Які це можуть бути ускладнення? Це можуть бути спонтанний пневмоторакс, кровохаркання, збільшення пахових кил, формування діафрагмальних кил, порушення серцевого ритму, церебральні порушення, нетримання сечі і калу, і можуть бути навіть стани непритомності. Зараз хочу трошки віддиференціювати кашель гострий і хронічний, причому він є. Гострий кашель легеневі причини – це сама основна причина, це є гострий бронхіт. Так само може бути аспірація стороннього тіла, пневмонія, тромбоемболія легеневої артерії, плеврит і пневмоторакс. Тобто ми пам'ятаємо, що гострий кашель – це до 3 тижнів. Позалегеневі причини гострого кашлю найчастіше це лор-патологія, гострі риносинусити, гострі фарингіти, ларингіти, гострий середній отит. І гостра серцева недостатність так само викликає гострий кашель. Хронічний кашель тривалістю скільки? Більше 8 тижнів. Легеневі причини, одна сама найперша причина основна – це є хозли, велика група захворювань, це є хронічний необструктивний бронхіт, бронхіальна астма, пухлини легенів і бронхів, хронічна бронхоектатична хвороба, ІЗЛ є велика група захворювань, це інтерстиціальне захворювання легенів, муковісцидоз, аспіраційний синдром з реактивною дисфункцією дихальних шляхів, бронхіомаляція. І позалегеневі причини хронічного кашлю. Тут, бачите, так само їх дуже багато. Хронічні захворювання верхніх дихальних шляхів, дисфункція голосових зв'язок, ГЕРГ. Пацієнти, які мають прооперований видалечений жовчний міхур, так званий постхолецистектомічний синдром, так само може супроводжуватися кашлем. І цей симптом нічим не буде зніматися. Треба пам'ятати, що може бути кила стравоходного отвору діафрагми, ятрогенний або медикаментозний кашель. Що це за кашель? Це, наприклад, в кардіології проявляється як побічний ефект від інгібіторів АПФ або бета-блокаторів. І такий кашель характеризується, він дуже сухий, нав'язанливий, незалежно від періоду доби і нічим не знімається. І підтвердженням цієї підозри буде те, що ви повідомляєте кардіологу або самі, якщо приписали даний препарат, ви його міняєте на інший. І на протязі 4 тижнів даний симптом, якщо ви правильно поміняли лікування, має пройти.
Так само, що медикаментозний кашель або ятрогенний характерний, коли розвиваються альвеоліти після цитостатичної терапії у онкохворих. І так само вони, на жаль, нічим цей кашель не знімається і не лікується. Так само пухлини середостіння дають хронічні кашлі, захворювання крові, системні захворювання пухлини головного мозку, і, як я казала, психогенний кашель. Хочу зараз трошки віддиференціювати кашель при деяких нозологіях. Кашель при ГРВІ. Кашель у нас буде завжди, так само буде один із основних симптомів. Він буде різної інтенсивності. Може бути зазвичай спочатку сухий, потім вологий, може свій характер не міняти. Кашель при ГРВІ з'являється не з першого дня захворювання, а тоді, коли в нас вже закінчується інтоксикаційний синдром. І при всіх ГРВІ в зіві завжди будуть катаральні явища. Кашель при синдромі постназального затікання або так звана задня ринорея. Цей кашель буде вологий тоді, коли в нас будуть наявні виділення з носу. Коли все-таки більше буде симптом закладеності носу, тоді буде сухий кашель. Цей кашель виникає або посилюється в горизонтальному положенні. Тобто він у діток є в нічний період часу, тоді, коли відмічається стікання слизу по задній стінці глотки. Вдень, коли дитина стоїть, вона той слиз ковтає і в неї кашлю майже немає. При постназальному затіканні кашель може провокувати блювоту. Внаслідок того, що є просто загущений секрет, він залипає на задні стінки глотки і дає такий от рефлекс блювоти. Кашель при ларингіті. Тобто завжди кашель при ларингіті буде із зміненим голосом. Це буде сиплий лаючий кашель. Пацієнт буде скаржитися на відчуття постійного подразнення в області гортані, голос стане грубий. Тобто ця хвороба може розвинутися самостійно або після того, як був запальний процес в носоглотці. Кашель при кашлюку. Кашель при кашлюку, в нас є тривалість цього кашлю, тобто він може бути як гострий до 3 тижнів, а може бути як і хронічний від 3 тижнів до 2 місяців. Чим він характеризується? Він є приступоподібний із так званими репризовими. Так, ви знаєте, таке затягування є характерне. Так само під час кашлю може бути блювання. І завжди, коли оці є приступи кашлю при кашлюку, є гіперемія обличчя, воно начебто надувається і є сльозотеча. І в класичному варіанті протікання кашлюку в кінці приступу має бути виділення скловидного мокротиння. Тут хочу зупинитися на кашльовому варіанті бронхіальної астми. Це такий атиповий перебіг астми, який становить 50% на сьогоднішній день від класичних варіантів астми. Чим характеризується ця астма? Тим, що основним клінічним симптомом буде не симптом задишки, а симптом кашлю. І цей кашель виникає після контакту з алергеном, якимось провокуючим фактором, або може бути момент задухи. Він є малопродуктивний, інтенсивний, частий і буде порушувати денну активність і сон. Чим він провокується? Холодним повітрям, різкими запахами, гіпервентиляцією і респіраторними інфекціями. Що характерно, що цей варіант бронхіальної астми абсолютно резистентний до терапії бронхолітиками. Як ми можемо діагностувати кашльовий варіант бронхіальної астми? Таким пацієнтам тільки в умовах стаціонару проводять метахоліновий тест, тобто такий провокуючий тест. Або ж можна не в стаціонарі, але пробно пролікувати на протязі 2 тижнів глюкокортикостероїдами, тому що бронхіальна астма дуже добре піддається якраз глюкокортикостероїдній терапії, і ви будете бачити ефект від лікування. ГЕРГ. На сьогоднішній день 40% пацієнтів із хронічним кашлем ми будемо виставляти діагноз гастроізофагеально-рефлюксної хвороби. Які є причини кашлю при цьому? Є вагусний рефлюкс і є мікро- і макроаспірація жовчного вмісту.
На що будуть скаржитися ці пацієнти? Вони будуть скаржитися, що вони починають найбільший інтенсивний кашель буде зранку, коли вони встають, тобто коли вони приходять з горизонтального в вертикальне положення, оскільки при цьому проходить розслаблення езофагеального сфінктера. Також цей кашель може з'являтися або посилюватися після прийому їжі, особливо у тих людей, які дуже люблять добре так поїсти, смачно і багато, і після того ще прилягти. Так само то буде давати такий кашель. На що скаржаться ще ці пацієнти? В них є сухість в горлі, в них є біль за грудиною або печія в епігастрії. В них буде розвиватися атрофічний фарингіт. Чому? Тому що в нічний час, внаслідок того, що розслабляється сфінктер, у нас буде соляна кислота потрапляти аж до ротоглотки. Ви таких пацієнтів, що характерно, вони будуть кашляти, коли прийдуть до вас таким, як я називаю, повним ротом. Вони аж захльобуються, ці пацієнти. Ну, коли ви проводите аускультацію, ви у них не почуєте ні одного хрипа. Тоді у вас там має насторожити, що ви все-таки маєте скерувати до гастроентеролога і ендоскопічно на фіброгастродуоденоскопії будуть ознаки езофагіту, і ці пацієнти будуть переставати кашляти після того, як їм призначиться антисекреторна терапія.